За вікном 20 жовтня у Дніпрі ще не розпочався опалювальний сезон. Наразі температура у приміщеннях досягає усього 12 градусів тепла. Через це можна і захворіти. А поки ще не потеплішали батареї в офісах і квартирах, люди користуються обігрівачами та кондиціонерами. А як ще можна зігрітися до опалювального сезону, дізнаємося у наших народних експертів. Відігріваюсь трошечки електричеством. Вот, включаю кондиционер перед сном, немножко протаплюю, так и живем. Тарифы так взросли, что нам, пенсионерам, не дуже сладко сейчас. Обогреватели отопления, ну, батареи электрические. Топимо электроэнергией. Включаете, да? Ну, что делать? Допомагает? Ну, 15 градусов в квартире. Я дровами топлю. 23. С обогревателем. Без обогревателя где-то градусов 20. Ну да, ребенок очень ждет мой. Маленький. Валенки одеваем, носки, как? В Днепре есть разве горячая вода, есть тепло. Этого нет. Миллионный город. А как выходите из ситуации? Как-то? В жилетке сплю. Может, обогревателями пользуетесь? А свет? Свет был сколько? А стал рубль 69. Я могу на пенсию? Надеюсь, так топить не будут. Честно. У нас очень жарко. У нас тепло. У нас электрическая это. Обогреватель. У меня хорошо утеплено, все нормально. Пока не доходит пока до обогревателя. Ну еще плюс 15 пока, ну, прохладно, но не так же сильно холодно. Ну что, у меня есть электропростынь. И тот, кто греет. Знаем, мы на улице живем. Как на улице? А вот так. Потихоньку картонная коробка. Обігріває кондиціонер, а що робити? То в новострої тільки є кондиціонер, газу немає. Чекаєте новий опалювальний сезон? Чекаю, звісно. Чекаю, коли буде опалювальний сезон, коли буде газ, але як і всі люди чекаю, що робити. Очень холодно, очень. І очень хочеться тепла.